Це був Харків. В нас є новий гість В'ячеслав Кириленко, представник «Батьківщини». Доброго вечора вам. Добрий вечір. Ваша фракція сьогодні зайняла найбільше посад. Да? Ні? Ну, дивіться, Турчином став спікером. Так. ВО президента, по суті, чи як там це називається? Ну, де-факто, так? Виконуючим обов'язків голови уряду. Ну, фактично, вся повнота влади в руках Турчинова. Аваков став очільником МВС. Ось, ну, це вже багато, ні? Ну, це не посади. Це робота, яка повинна довести до завершення справи, яку розпочали більше ніж 3 місяці тому. Так, але ж і на сцені Майдану ви сьогодні там стояли, і там теж були... Ми не бачили там ні Тягнибока, ні Кличка. Ні, були. І Тягнибок, і Кличко. Кличко був до того, Тягнибок стояв водночас тоді, коли була Юлія Тимошенко. Але він не виступав. Не виступав, ну, можна раз і не виступити, я думаю. От, тому, що стосується Турчинова, він оголосив, що готовий скласти повноваження, як тільки все перейде у нормальне річище. Так само Аваков – це лише виконувач обов'язків. Аваков не є професійний міліціонер, як ми з вами знаємо. Тобто це такі постаті, які забезпечать контакт Майдану і тих інститутів влади, які зараз повинні взяти ситуацію під контроль, щоб не було ніяких розстрілів, щоб не було ніяких тітушок, залишкових ефектів і так далі. Тобто міліція ж повинна взаємодіяти, що вона і робить зараз із самообороною Майдану. І тому треба людина, яка і розуміє, що таке влада, і має контакт і добрі стосунки в самообороні Майдану, взагалі на Майдані. Тому це все перехідні кадрові призначення, які зовсім не є якимись посадами, а такою роботою, яка повинна завершити нашу спільну справу. Зрозуміло. Які там коаліційні процеси, за вашою інформацією, починаються? Коаліційні? Коаліційні, так. Ну, я так розумію, що завтра мають утворитися нові фракції. От є ж 100 позафракційних, які... Можуть утворитися, так. Да. Ну, я не можу вам сказати точно, які це будуть фракції. Те, що вони будуть, то... Ну, на вашу думку, регіонали, яких вже нереальна кількість, вони куди підуть? Ну, я думаю, буде якась фракція навколо Володимира Литвина. От. Напевно, буде якась... Ви будете навколо Єремєєва чи Литвина? Ну, це питання смаку, так би мовити. От. Я вважаю, що навколо Литвина все ж таки, але не так важливі прізвища, а важливо, щоб... Все це не позбавляло парламент ефективності. Тому що якщо буде 10 фракцій і груп, то, звичайно, структура парламенту буде складнішою. Але якщо він буде неефективний, то він піде на вибори. От і все. Зараз ситуація така, що народ скаже, то й буде зроблено. Сьогодні там всі йшли через коридор із правого сектору самооборони Майдану. І не всім було комфортно, я бачив. Так що... Наприклад, кому було некомфортно? Ну, знаєте, навіть частина наших, кого в обличчя не знають, почувала себе так наїжачено. А регіоналам і комуністам взагалі було складно. Це означає, що думка Майдану є вирішальною і ще довгий час такою буде. А потім ми повинні перевести ситуацію в таку площину, коли автоматично буде система працювати демократичних балансів і стримувань, і не потрібно буде для кожного чиновника скликати Майдан. Власне, це представник і є вашої фракції Турчинов сказав, що Майдан уже по суті своє завдання виконав і можна розходитися. Ви поділяєте цю думку? Ні. Я думаю, що це було сказано якось несподівано і для самого Турчинова. Тому що я щойно з Майдану. І там люди далеко не збираються розходитись, тому що вони поки що не бачать. Де Янукович, ніхто ж не знає. Чи буде віддано під суд Януковича, ніхто не впевнений. Де Захарченко, який, я думаю, прямо давав команди вбивати людей. Теж ніхто не знає. Що з Пшонкою, теж достеменно ніхто не знає. Тобто, чи будуть відповідати замовники і виконавці, впевненості на Майдані нема. А це людей дуже турбує, тому що сьогодні... Другий день жалоби, а завтра буде третій день жалоби. І сьогодні знову... Я так і не зрозуміла, що у вас там було сьогодні на Майдані. Жалоба чи... Ну, я маю на сцені Майдану. Жалоба чи святкування? Тому що спочатку була жалоба, спочатку була панахида, а потім за півгодини раптом стало свято, і Юрій Луценко заявляв про те, що ми перемогли. А ось щойно, от ви коли зайшли до цієї студії, ми бачили, що там були такі бурхливі салюти.
Для мене це день жалоби, перш за все і понад усе. Я мав от, буквально перед вашим ефіром дуже короткий виступ на Майдані, в якому я просто згадав про світлу пам'ять наших героїв. І сьогодні, і завтра, і ще багато днів це буде, принаймні для мене, я думаю, для багатьох, річ домінуюча. Тому що хлопці пішли з цього життя, поклавши голову за Україну, без пафосу. Такого давно не було в нашій історії. Ну, а до чого тоді заяви оці от про перемогу, свято? Я особисто таких заяв не роблю, тому що ще попереду багато чорної роботи. От. І треба, зрештою, і ввести в дію нову конституцію остаточно, треба погасити будь-які залишки сепаратистських настроїв в регіонах, особливо в Криму, по-друге. А по-третє, треба сформувати діючий парламент і діючий перехідний уряд, оголосити президентську кампанію і достойно її пройти, цю президентську кампанію. Ну, от таке враження, що от раптово від пана Хиди перейшли до виборчої кампанії, що ця от заява про перемогу і от такі переможні заяви зі сцени Майдану, що це просто був такий раптовий перехід жалоби в виборчу кампанію. Я думаю, що це враження все-таки, тому що, може, хтось і думає про виборчу кампанію, але я переконаний, що в цих днях це не є вирішальний мотив. Навіть для будь-кого із кандидатів в президенти можливих. Це по-перше. По-друге, зараз звільнена Юлія Тимошенко. От я вас хотіла розпитати. Я думаю, що це, по-перше, питання, хто буде цим кандидатом. Чи їх буде аж так багато, як раніше всім нам думалось. Чи він може бути від опозиції один, припустимо. І таке може бути? А чому ні? Тому я думаю, ви маєте на увазі, що єдиним кандидатом від опозиції може бути Юлія Тимошенко? Безумовно, якщо вона виголосить бажання балотуватися, а вона пунктирно вже це бажання оприлюднила, то вона може претендувати на такий статус. Але вона може. Не факт, що з цим погодяться усі інші діячі опозиційного середовища. Я кажу, коли пройти кампанію достойно, я маю на увазі, щоб це не була кампанія взаємопоборювання. Тому що мені особисто це все сидить в печінках, і я дуже добре пам'ятаю все те, що відбувалося ще 4 роки тому, коли при владі були теперішні опозиційні сили, і тільки власна взаємна ненависть призвела до того, що трапилось те, що трапилось, і що тепер довелося виправляти. Як вам, до речі, які у вас враження від Тимошенко? Вона ж в бронежилеті от робила ці свої такі от проникливі промови зі сцени Майдану. Ну, зараз багато хто ходить в бронежилеті і на Майдані, і навіть в парламенті. Тому я в цьому не бачу нічого по теперішньому часу екстраординарного. Тим більше, це насправді політв'язень номер один в Європі, а може і в світі. Вона внаслідок лавиноподібних процесів сьогоднішнього дня і вчорашнього вийшла на волю. Всяке може трапитись, не дай Боже. Тому абсолютно правильне рішення, я думаю, швидше за все охорони її, щоб вона була в бронежилеті сьогодні. Як головне, що вона на волі. Виступу? І від того, якою буде її позиція, багато що залежить у розвитку найближчих подій. Ну, а ви слухали її виступ, в неї тремтіли руки, вона дуже голосно кричала. Які у вас особисто враження? Ну, складалося враження, що Майдан реагував на кожне її слово якось по-різному. Від такої ейфорії до повного несприйняття. І ці от такі хвилі, коливання, вони були дуже помітні. Ні. І що як тільки опускалася емоція вниз і починали свистіти, вона говорила щось таке, що сприймав Майдан з великим запалом. І повторював за нею її, ну, те, що вона говорила. Я вважаю, що сприймали її нормально, і вона має повне моральне право зараз іти безпосередньо із в'язниці на Майдан і звертатися там людей, до людей. Інша річ, що з'явилися нові герої. І це теж політична реальність. І дуже добре, що вони нарешті з'явилися. Є люди, які взяли на себе відповідальність і вдалися до радикальних дій. Ну, Дмитро Ярош, лідер правого сектору. Ну, правий сектор, напевно, це багато людей. Просто... До речі, його теж. Я чула, що Майдан гукав, де Ярош. Так, до цього часу він не вийшов. От я поїхав до вас в студію, то він ще не виходив. Разом з тим, хлопців із правого сектора багато внизу стилу сцени, тому, може, він і прийде. Але це ж, значить, організація така напівконспіративна, не дивлячись навіть на події сьогоднішнього дня, тому я не можу сказати, буде виступати Дмитро Ярош чи ні. Я хочу сказати просто, що
Це навіть, ну, просто, знаєте, це виглядало дивно. По-перше, через такий дисонанс, що спочатку була панахида, несли труни з тілами. Потім виходять люди, які говорять про те, що це перемога, і на сцені, в той момент, коли вперше говорять, що це перемога, немає трьох лідерів опозиції. Ну, не було видно Тягнибока. Там було багато людей, але, ну, можливо, так камери знімали, але, ну, я його не бачила. Там не було Кличка, там не було Яценюка, там не було Яроша, не було Парубія. Там були Порошенко, Луценко, Тимошенко, ну, і ще, там були ви, і ще там, ну, люди якісь... Ну, Тетяна, я не відповідаю за тих, хто вийшов на сцену саме в той момент. Там було чоловік 40-50, так, так, за моїми підрахунками. І практично, ну, вас я бачила там, практично, а от Тягнибока ні. Ну, повірте мені на слово, що Тягнибок був. Ні, я розумію. І практично всі, хто причетний до Майдану, вони безперешкодно заходили на сцену під час виступу Юлії Тимошенко. А те, що хто був, хто не був, та зрештою це ж не показник все одно. Є люди, які суттєвий вплив на перебіг нашої революції справили. І їм ніяк не завадить те, що вони там не були сьогодні ввечері, якийсь момент на сцені Майдану. І Майдан не завершується. Я думаю, що буде ще багато подій і багато потреб звертатися зі словом до людей. І люди будуть приходити і приходити щодня на Майдан. Зараз Київ ожив, до речі. Відкрилися магазини, відкрилися усілякі інші заклади, і люди сіли на свої машини, масово поїхали до Майдану, ходять уже, не ховаючись вулицями. Тобто Київ, оце звільнення від ярма Януковича, його втечу з Києва зустрів як таке, ну, знак піднесення. Я не хочу говорити, що свято, тому що ми зараз у днях трауру. От, але кияни, звичайно, відчувають велике полегшення від того, що Янукович десь дівся. Кажуть, що він в Донецьк дівся. Але я думаю, що ближчим часом ми його зможемо побачити, але уже під вартою. Державна прикордонна служба його не випустила просто з країни. Не так випустила, само, як і Захарченка. Так. Не випустила, значить, є підстави в Державної прикордонної служби вдаватися до таких дій, значить, там вони через мають проблеми санкцію. З оформленням документації для закордонного рейсу, я так розумію. Я думаю, що прикордонники мають відповідну санкцію легітимної влади тепер в країні. А як так прикордонники ті самі ж лишилися? Постаті лишилися ж ті самі? Ну, яка різниця? Політична влада змінюється. Я не скажу, що вона змінилася вже, але вона змінюється. Більше того, в заяві прикордонної служби, я вам зараз її зачитаю, там такий цікавий момент є. Так. Що там були великі сумки з грошима. Контролери, згідно з інформацією, коли контролери прибутку для оформлення прибули для оформлення документів, що дозволяють здійснити виліт літака, їх зустріла група озброєних людей, які запропонували гроші за виліт без відповідного оформлення. І після того, як прикордонники відмовилися від такого кроку, до літака під'їхали два броньовані автомобілі, а з судна вийшов Янукович і залишив на одному з цих авто територію аеропорту. Коли збирався вилетів Янукович, прикордонникам невідомо, оскільки рейс не оформлювався. За даними Держприкордонслужби, на інших пунктах пропуску через український кордон він не оголошувався. Офіційно місце знаходження Януковича невідомо. До нас приєднався Максим Саваневський. Доброго дня. Як тебе правильно назвати? Експертом з інтернет-комунікації. Інтернет-комунікації, так. Ти був на Майдані в той момент, коли там виступала Юлія Тимошенко. От як така от... молода, цинічна людина. Скажи, будь ласка, і така поза партійними матрицями будь-якими. Як тобі цей виступ? Як її сприйняли в НАТО? Я скажу, що це було великою несподіванкою для багатьох людей, тому що я стояв не в центрі Майдану, стояв з краю. І коли оголосили Тимошенко, ну, багато людей дійсно, ну, аж почали бігти, щоб підійти ближче, подивитися, ну, там, чи дійсно це Тимошенко. Ті, хто не були, ну, не мали доступу до інтернету, вони дійсно, ну, були здивовані, всі були захоплені. Але коли вони почали виступати, я скажу, що, ну, я не можу оцінити загалом настрої на Майдані, але мені здається, що люди старшого віку досить, ну, до неї добре відносилися. От, якщо говорити про молодь, то там особливо на початку був такий момент, що, мені здається,
був критичний момент, коли могли навіть засвистати її досить сильно. Коли вона що казала? Ну, я зараз не пригадаю, це десь було там в перших, напевно, дві з половиною хвилини. І вона якось різко потім змінила риторику і почала про інше щось говорити. Ну, я зараз по словах не пригадаю, але потім якось люди спокоїлися. Ну, де можна сказати, що? Вона сказала, що винні в смертях, в каліцтві і так далі повинні бути покарані. Тут це була от перша її теза. Потім вона сказала, що політики, що Майдан зробили не політики, і вона просить вибачення взагалі за політиків. З того, що запам'яталося. Я думаю, що там свист почався в той момент, коли люди, ну, от просто я розумію, що там Юлії Володимирівні важко, не будучи на Майдані, потрапити на нього, причому потрапити, напевно, не найкращий момент. Ну, з точки зору психологічного настрою на Майдані, все-таки, коли ну, там відспівують людей. І ну, я, чесно кажучи, ну, от я стояв, дивився, ну, навколо мене стояли ну, багато чоловіків, і ну, в більшості на очах сльози. Зрозуміло, що це такий дуже важкий момент, його ну, всі через себе ну, важко переживають цей момент. І після цього з'являється Юлія Володимирівна, ну, в неї не було вибору, в який момент з'явитися. Так? Тобто вона мала, там, можливо, там, наступний день приїхати, там, чи через два дні. Ну, але це правильне рішення було поїхати, звичайно, вже одразу. Тому що, ну, так. Ну... Тобто вона приїхала і зрозуміла, що в такий момент, коли в неї там, якісь елементи були її риторики, коли вона говорила речі, можливо, в чомусь банальні, які, можливо, в цей момент ну, не були затребувані людьми. Тобто ну, людям хочеться чогось щирого, можливо, теплого. Можливо, і злого чогось, але якраз от коли з'являлися такі елементи риторики, люди засвистували. Але потім, здається, ситуація якось виправилася. І, вона ну, вловила хвилю Майдану, так? Мені здається, вона вловила хвилю Майдану, і плюс ну, загалом Майдану є запит на якогось сильного лідера. Мені здається, через це авторитарного, можливо, лідера. І через це, там, мені здається, я не є фахівець в цій справі, напевно, через це в Порошенка там останнім часом почав рости рейтинг. Можливо, в неї зараз з'являться якісь перспективи політичні досить сильні. Хоча мені здається, що зараз, ну, пан Вячеслав, можливо, краще знає цю ситуацію. Мені здається, що зараз повноваження в президента будуть значно менші. І не знаю, чи там Юлія Володимирівна буде, хоча вона сказала, що вона буде брати участь в виборах, чи це саме те, на що чи вона захоче. Буде претендувати. Чи таке може бути, що вона не буде балотуватися? Це може бути. Ну, Янукович теж за такою конституцією обирався, потім він змінив все, повернув. Я думаю, що відкрутити назад тепер до президентсько-парламентської. Ну, повернути до конституції 2010 року. Так, 10 неможливо. Навіть при бажанні будь-кого із найбільш рейтингових політиків. Та, ну, бо, мені здається, що важлива річ, що політики з'явилися нарешті відповідальність не тільки перед, просто перед виборцями, а ну, ті, нова влада, яка зараз з'явилася, вона прийшла не тільки завдяки голосам, вона прийшла і завдяки смертям більше 100 людей. І я думаю, що рівень відповідальності він просто зріс неймовірно. І просто так щось змінювати в цій країні, напевно, вищі роки навряд чи хтось буде. Але в нас ще будуть вибори мера Києва, що теж, я думаю, для Вотів буде цікаво. Будуть ж вибори мера. А коли будуть, до речі, вибори ну, мера? Ну, одна із ідей – це проголосувати завтра постанову про вибори Київського міського голови і Київської міської ради. Цілком можливо, що це трапиться завтра, тим більше, що проєкт внесений. Я не пригадую, на яку точну дату, але це весна. Весна цього року. Ну, логічно, напевно, щоб на 25 число зробити, звести вибори. Так. І тепер перешкод цьому немає. Треба обирати в Києві нарешті легітимну владу. Головне – визначитися, хто буде кандидатом. Ну, що значить визначитись? Кандидатів може бути багато. Це ж демократія. 5, 10, 15, 20. Інша річ, що це не повинно передбачати жорсткого взаємопоборювання всередині, ну, кажучи умовно, сил Майдану. Угу. От сили Майдану повинні визначити єдиного кандидата. Якщо сили Майдану представлять 2-3 кандидата, то, звичайно, теж добре, бо Київ загалом демократичне місто, як тепер остаточно всім зрозуміло, і переможе кандидат, який має нормальні погляди, але щоб боротьба була в рамках от голова КВУ Олександр Черненко сьогодні написав, що вибори, в нас, ну, він не про вибори мера говорив, а про президентські вибори, що вони відбудуться в один тур, скоріш за все. Ну, я думаю, що, напевно, ну, якщо компроміс буде знайдений всередині якщо опозиції. В травні місяці, то так, в один тур може бути. Поки що це травень місяць, це дуже швидко, звичайно, що це може бути
з великою перевагою перемога теперішньої опозиції. Ну, побачимо, як все буде, може, хто буде брати участь. Не кажи гоп, поки не перескочиш, звичайно. Так, ще невідомо, ще які наміри в Януковича, які, очевидно, що залишаються десь в межах країни. Так. Ось. Його наміри, я думаю, вже остаточно війшли в розрізі з намірами більшості українських громадян. Тому шансів, по-моєму, навіть взяти участь у виборчій кампанії для нього немає. А ця загроза, ну, розколу країни, вона зберігається чи ні? Чи, ну, сьогодні вже в Харкові переламалася нібито ситуація, хоча теж пишуть про те, що там якісь тітушки, і що там когось б'ють, і до центру з'їжджаються, от харківський Євромайдан, повідомляє, що дзвонив активіст, до центру з'їжджаються джипи без номерів, встановленим склом, намагався сфотографувати їх, виникло протистояння, лавинодобійки. Біля Леніна теж влаштували свій дозор на машинах, якісь от ці оплот чи хтось такий. Ось. Тобто, хоча з іншого боку, в ОДА вже зайшли люди. Активісти, так, люди. От сьогодні був з'їзд цей, Пісуар-2, так би мовити. Ну, це вже... Він, до речі, по суті, так і не став таким от, от чимось. Як... Пісуаром не став, так би мовити, бо я навіть подивився документи уважно, які вони ухвалили, там немає сепаратизму у тому вигляді, як вони його планували, щоб він у них був. Вони планували жорсткі заяви, що тут чуть ли не Росія, і якщо ви, то ми. А, до речі, там вже були, я так розумію, що губернатори російські були там. Там, я не знаю, чи були губернатори, але були депутати Держдуми російської, це точно. Угу. Але у підсумковому документі немає ніяких посилань на те, що відбудуться дії, які призведуть до сепаратного відокремлення регіонів. Тому навіть я... про федералізацію не заявили. Нічого не згадано, тому поки що тверезий розум перемагає. Плюс є рішення Верховної Ради, так, про відповідальність за заклики до сепаратизму. Уповноважений від парламенту Наливайченко позбуджує кримінальну справу, угу, по закликам до порушення територіальної цілісності України. Тому це так питання вже порушено серйозне. Попереднім керівництвом Служби безпеки України. Ну, як з'ясувалось, порушено, так, але це не означає, що не можна ще нові факти, які мають місце, долучати до цієї справи, чи по нових фактах порушувати кримінальні справи. Звичайно, є складним питання, продовжує лишатися складним питання у Криму, але і там багато чиновників місцевих відмежувалися від позиції яструба у цих питаннях Константінова, спікера парламенту. Якщо вони не вгамують сепаратистів у всередині Верховної Ради Криму, то український парламент має конституційне право розпустити Верховну Раду автономії Крим, якщо заклики до сепаратизму і порушення територіальної цілісності України будуть продовжуватися. Сподіваємось, цих закликів не буде. От завтра має вирішуватися питання щодо місцевих влад, кого туди можуть делегувати. Невже це знову будуть якісь люди там з числа регіонів, які з партії регіонів, які там мають, можливо, авторитет? До міс... про... О, ну, да, я маю з регіоналів будуть туди відправляти чи ні? Ну, я думаю, що це може і почекати до остаточного набуття чинності Конституції 2004 року. Але якщо мова йде про повноважених парламенту, що є політичним, безумовно, рішенням, то думаю, що це не будуть представники партії регіонів, це будуть представники тих сил, які борються за європейський вибір України з усіма витікаючими наслідками. А взагалі потім, коли буде сформовано парламентом новий перехідний уряд, прем'єр-міністр буде подавати президенту, якого, напевно, уже не буде поки що на цьому етапі, значить, прем'єр-міністр буде подавати ці кандидатури одноосібно, і вони будуть затверджуватися як керівники областей. Разом з тим потрібна все-таки реформа місцевого самоврядування подальша. Це справа, думаю, другої половини цього року вже остаточна, бо це більш серйозні зміни до Конституції. Значить, у нас взагалі реалістична ситуація, що з'явиться, напевно, якась нова політична сила на осколках партії регіонів. Якщо вони стільки ну, людей... Ну, стопи фракційних в парламенті. Ну, так, очевидно, їм ж що... треба куди здіватися, насправді. Ну, куди вони дінуться? А, до речі, от Доній щойно говорив, що не обов'язково повинні позафракційні входити в якісь фракції, що можуть залишатися як там незалежний депутат, так, за Конституцією 4-го року. Ні, за Конституцією 4-го року пропорційна система і імперативний мандат. Імперативний мандат, так.
Але це питання тлумачення все-таки. Тому що обрані за однією виборчою системою, а тепер діє Конституція, яка передбачає іншу виборчу систему. Тому я вважаю, що позафракційні можуть і надалі лишатися позафракційними. Це є моє тлумачення. От. Разом з тим є інші тлумачення, що вони всі повинні стати членами якихось фракцій. Думаю, таке тлумачення хибне, будуть і позафракційні. Але те, що архітектура парламенту зміниться і почне істотно зазнавати зміни вже буквально із завтрашнього дня, то це факт. І депутати будуть жити до крупних політичних форм. Тому що опозиція – це три крупних політичних фракції, а влада – це була одна мега-фракція, яка посипалась в тім, як картковий будиночок, і один маленький додаточок, такий корумпований у вигляді комуністів, який впливав на ситуацію тільки у випадку комерційного заохочення. От тепер... Будете, до речі, до себе брати у фракцію? Кого? Там, комуністів? Я не знаю. Ну, не комуністів, можливо, не регіоналів. Я але буду хто категорично знає? Проти буду. Хто знає? Можливо, з числа позафракційних якихось, які були позафракційними. Я не виключаю, а чому? Якщо це нормальні депутати, які поділяють позицію фракції. Разом з тим, робити, значить, мегаб'ют 2, я особисто не хотів би. Але ви може з'явитися мегафракція от з цих позафракційних, яка стане потужним гравцем і, по суті, за цієї конституції. Ну, вона може багато що вирішувати. Ну, хай буде, тому що зараз все-таки частина позафракційних, причому значна частина позафракційних, виявили відповідальну позицію і прийшли ще в ті дні, коли і близької Рибака в парламенті не було, коли Кошулинський починав віце-спікер засідання. І у нас було 239 депутатів з їхньою допомогою, ми розпочали роботу, потім Рибак з'явився, потім Рибак втік. Всіх цих депутатів ставало дедалі більше, але якби не позиція позафракційних, ситуація була б значно більш тривожнішою, а може і кровопролитнішою ще, ніж це має місце внаслідок останніх подій. Тому якщо вони створять якусь фракцію, я в цьому не бачу нічого загрозливого. Мені здається, що було б добре, якби все-таки кількість фракцій не зростала занадто сильно. От, поки що старий регламент взагалі говорить про фракцію мінімальну на підставі чисельності найменшої теперішньої парламентської фракції. Це зараз 30, рівно стільки комуністів. Але можуть бути внесені зміни до закону про регламент, і ця планка буде опущена вниз. Тобто зменшена мінімальна чисельність. Я задаю запитання, може це не моя функція, а позафракційні є зараз взагалі суб'єктом переговорів окремо, якось організовані, як сила чи ні? Вони беруть участь у всіх останніх нарадах, всіх останніх днів, і в кабінеті старого голови Верховної Ради, і вже сьогодні нового голови Верховної Ради. Так, ну, як правило, Литвин бере участь, і Єремеєв бере участь, і Рудьковський бере участь, який тепер теж позафракційний. Ти Гібко вийшов з партії регіонів, я не помітив. Ні. Із фракції не вийшов? Ні. А, значить, він як член фракції він регіонів. Він сказав, що партія регіонів ухвалить окреме рішення з приводу того, як їм далі взагалі жити. Як їм далі? Ну, найкраще рішення для України було би саморозпуститися. Але я думаю, що так далеко поки що вони. Поки що. Не підуть. А завтра, може, Тігіпко підуть в широкому розумінні. Тігіпко цікаво прокоментував ситуацію з президентом Януковичем. Він сказав, що Рада сьогодні тільки назначила дату нових виборів. От він з цим погоджується, партія регіонів це приймає, але він вважає, що президент Янукович може будь-коли повернутися до виконання своїх обов'язків. Це так вважає Тігіпко станом на сьогодні після обіду. А завтра він може вважати прямо протилежне. Ми неодноразово такі кульбіти бачили, тому я не ставився би до таких заяв аж так серйозно. Президент хотів втікти з країни, перед цим він втік із столиці України. Він не виконує своїх функцій. Ніхто не знає, де його офіс тепер, де державна печатка, де державний стандарт, де державні клейноди взагалі, де все те, що є атрибутом президентської влади, де пульт, куди йому можна позвонити, а він може дзвонити міністрам. Цього всього нема. Функції президента Янукович не виконує вже другу добу. І хотів втікти із Донецька за територію України. І то прикордонники його не випустили. Про що Тігіпко говорить? Про якого президента? В травні вибори президента буде новий президент. Зараз буде уряд, трохи пізніше. Зараз парламент повністю взяв на себе відповідальність за ситуацію в країні. І ви помітьте, що в парламенті ж сьогодні були присутні всі 5 депутатських фракцій і позафракційні. За 330 депутатів, а голосування всі були 326-328. І коли ми сьогодні в обід ознайомилися із якимось дивним зверненням Януковича,
у якому він в якомусь в якійсь хатці сказав, що парламент ухвалює нелегітимні рішення, то стало абсолютно зрозуміло, чи він ніколи не знав, що таке легітимність, чи це звернення записано вчора, відразу після втечі в якійсь конурці, і був розрахунок на те, що сьогодні почнуться чергові криваві події. Депутатам партії регіонів було заборонено сьогодні йти на засідання. Комуністи теж мали не піти. От вам сценарій, який не вдався. Тому я, до речі, вдячний позафракційним, які виявили відповідальність, і навіть регіоналам, які не побоялись, прийшли, голосували сьогодні і також взяли на себе значну частину відповідальності за уникнення подальшої братовбивчої сутички, яка могла перерости в війну. Зараз, думаю, з Божою поміччю така загроза вже минула. Тільки, значить, нова міліція, я кажу нова, беручи в лапки, новий виконувач обов'язків, який змушений зараз довести справу до мирного врегулювання із старою міліцією, повинні взяти під контроль оті інциденти, які в Луганську, в Запоріжжі, в Харкові зараз мають місце, щоб не було ніякого кровопролиття, а ті тушки всі повинні заграти йти зараз. Вистачить бігати із цими палками за гроші і лякати мирних громадян. І це, до речі, це явище, що треба буде детально розслідувати. Хто наймав по всій країні цих тітушок, хто їхні ці бригадири. І взагалі ми повинні раз і назавжди завершити із тим, що спортсмени чи навколо спортивні кола давали рекрутів на побиття людей в містах, в яких вони навіть і не живуть. І вибачте, те, що було 18 лютого, зовсім недавно, 5 днів тому, це були просто трагічні події, коли Беркут бив людей, віддавав їх тітушки, і вони в Маріїнському палаці, в Маріїнському парку їх просто добивали і штабелями складали в свої намети. Я це знаю, бачив сам на власні очі, я потім забирав тяжко поранених наших хлопців. 45 чоловік лежало в двох наметах штабелями. І Берку цей, міліція так звана, бандити ще більше, віддавали хлопців, уже поранених з пробитими головами, тітушками, та їх добивали. Виносили на ношах, ще невідомо, хто, чи це всі ті люди, яких вони били, бо може й забрали когось уже. Так це ж за це досі хтось повинен... Досі лишаються зниклі безвісти більше. Ну, звичайно. Осіб, так. Тобто хтось за це повинен відповісти, що це організовано. До речі, тема тітушок піднімалася і під час виступу Юлії Тимошенко зі сцени Майдану. З Майдану привели якихось хлопців, згодом з'ясувалося, що це все-таки не тітушки, а що це якісь свої самооборонці. Але все-таки Юлія Тимошенко сьогодні повернулася... не просто вийшла з в'язниці, вона повернулася у велику політику. Сьогодні прийшла на Майдан і досить довго, фактично більше 20 хвилин, так вона виступала зі сцени Майдану. Одна з її тез – це те, що Майдан розходитися не повинен. І там же вона визнає, що Майдан не вірить політикам. Ось, і тому потрібно залишатися на Майдані, аж поки не прийдуть до влади ті, кому Майдан повірить. Хочете? Але важливо, що довіри у вас до політиків, до чиновників практично вже немає. І тому ви мусите стояти доти, поки ви не побачите, що обраний чесно та людина, якій ви вірите, що сформовані ті кабінети не з політиків в кулуарах. Кулуарній політиці ми мусимо покласти край. Ви заслужили своєю мужністю, пролитою кров'ю, своїм героїзмом, своїм патріотизмом. Ви заслужили право управляти своєю країною. І якщо уряди... Долучайся до розмови, якщо в тебе є заперечення проти виступу Юлії Тимошенко. Сідай сюди, Мустафа Найєм має щось проти тез Юлії Тимошенко зі сцени Майдану. Хочеш коментувати? Сідай сюди. Ну, насправді, я, можливо, додам, що от особливо це в Твіттері дуже багато людей писали про те, що... Ні, насправді, взагалі були паралельні реальності. Фейсбук і Твіттер, і Майдан... Абсолютно реакції не збігалися, тому що Фейсбук писав однозначно негативні коментарі. Я їх, до речі, зачитувала, просто вся стрічка була в негативних. Твіттер, тим більше, він такий ще більш цинічний. Ага. Ось, що вже з'явилося багато картинок, що хлопці вмирали не за те, що стояли не за те.
ось, щоб поміняти Януковича на Тимошенко. Ось. І багато хто говорив, що Тимошенко має моральне право, що вона повинна вийти з в'язниці, вона має повне моральне право виступати зі сцени Майдану, але вона, ну, не повинна балотуватися в президенти, бо вона політик вчорашнього покоління. І таких от коментарів є дуже-дуже багато. Фактично от вся стрічка була в таких коментарях, причому дуже багато людей, які раніше її симпатизували. Ось, ну от картинка. Її просто, мені здається, дуже важко зараз будуватися в цей політичний процес, тому що, ну, є так, якісь гравці в цьому політичному процесі, так, вона з'являється, причому, ну, в чому проблема, що вона говорить дуже багато риторикою і словами, якими вона говорила два з половиною роки тому, перед тим, як вона потрапила за грати. І мені здається, що це велика проблема зараз для неї. Тобто вона повинна змінити риторику, тому що люди зараз, ну, Майдан зовсім інакше говорить. Хоча, ну, емоційно вона передає багато речей, але в неї зараз є ще великий кредит довіри, mm-hmm, який все рівно люди їй видають, тому що їй 2,5 роки не було, але я думаю, що реакція Фейсбуку... І на ній не лежить тягар всіх цих помилок, які є на лідерах опозиції. Але мені здається, що в неї проблема, ну, особливо в соціальних мережах, особливо там в Фейсбуку і в Твіттері, це середовище, особливо багато є там тих людей, які в 2009 році, ну, так звані проти всіх, і хто голосували, і, ну, або не йшли на вибори, або голосували проти всіх. І мені здається, що це такий негатив, якийсь багаж негативу в Тимошенко зберігся з того часу, і їй треба, ну, їй треба з цим дуже багато ще працювати для того, щоб цим подолати. Тому що в неї точно є якісь її ядро, її виборців, але щоб стати президентом, я думаю, що їй ще доведеться багато працювати, якщо вона хоче стати президентом, дійсно. Тому що негативний рейтинг на неї все рівно зберігається, я думаю. Я, знову ж таки, я не експерт, може, пан Вячеслав знає. А ви як вважаєте? Ну, я розумію, що політкоректність і фракційна дисципліна вам, ну, заважає сказати, можливо, так, як ви думаєте. Я до фракційної дисципліни ставлюсь по-філософськи. От. Тому я можу сказати, що от життя саме підкаже Юлії Тимошенко правильне рішення. Я на початку нашої розмови сказав, так, що особисто я вважаю, угу, в тому числі і як людина, яка не завжди підтримувала дії Тимошенко, коли вона була при владі, як ви пам'ятаєте, так, що вона має всі моральні підстави балотуватися на посаду президента України. Але всередині десь нашої розмови ми торкнулися також і теми про те, що з'явилися нові герої, які також мають повне моральне право зараз стрімко входити в реальну політику, яка, до речі, відрізняється від політики суто протестної. І це також окрема дуже школа, яку треба пройти. Тому яка буде конфігурація участі опозиції в президентській кампанії, зараз сказати остаточно важко. Я думаю, що це все предмет ще детальної наступної розмови. Про покоління це мені також дуже цікаво. Не завжди, правда, віки покоління, ну, те ж саме. Політик старшого віку може представляти нове покоління в політиці. От якщо ви, до речі, знаєте Дмитрові Ярошу, тому самому, я думаю, років 40, трошки більше навіть, трошки так, більше. Так, так. Він, здається, ну, на 2 роки десь молодший за мене, а мені 45, 46 іде. Ми з ним, до речі, ще 89-го року ходили походом Черкаською областю, який завершився написанням декларації про створення Української студентської спілки. І в грудні того року була створена ОСС, але Дмитро тоді тієї осені був призваний до лав Совєтської ще армії. І повернувся в 91-му, вже коли було проголошено акт про державну незалежність України. А ми встигли провести студентське голодування. От, і але він потім пішов по цьому напрямку такому більш радикальному, а ми оце студентське середовище, воно завжди було таким більш, ну, ліберальним. Але ліберально-демократичним. Але ви з Дмитром підтримуєте, тобто, зараз стосунки? Ні. Ну, ми коли не підтримуємо. Не в силу того, що ми там, угу, маємо якісь різні погляди. Хоча, звичайно, на реалізацію якихось речей ці погляди різні. Ну, ви вважаєте, що Дмитро Ярош має тому, що кожного своя справа. Президент зараз, чи ні? Я хочу сказати, що йому теж не 20 років, от що я хочу сказати. Угу. Але це нове покоління, при тому, що вік десь там 43-44. Так само і Тимошенко, вона може представляти погляди нового покоління, не дивлячись на те, що вона досить тривалий час в політиці. Але прям остаточної відповіді у мене особисто, чи може вона
на цьому етапі немає. Я думаю, що може, але багато буде тих людей, які будуть заперечувати можливість цього, що це буде новий погляд, новий підхід. Час є до цієї кампанії, вона аж у травні. Для мене головне, щоб... Аж у травні? Мені здається, що це дуже все-таки мало. До травня... Ну, час тим більше дуже швидкий, от з цими подіями, які зараз... Зараз, вважайте, березень місяць, є норми, які передбачені законом. Ми не можемо, не можемо вийти за межі цих 90 днів, тому це найшвидше, що може бути. А насправді, Тетяно, це дуже швидко, і Максим, час біжить карколомно. Зараз уже, вважайте, березень місяць починається. Тобто наприкінці весни країна буде мати нового президента. Ми досить швидко побачимо, як змінилася Тимошенко, тому що якщо подивитися на Луценка, він кардинально змінився. А Тимошенко змінилася? Ну, ми ж не знаємо поки що, тому що вона вийшла, ну, це просто був її виступ, і він, напевно, був емоційний. Ну, зрозуміло, що вона, напевно, готувалась до нього, думала, що вона скаже, але її дії, про що можна говорити, ну, наприклад, Луценко, багато хто очікував, що Луценка буде багато такої, ну, природної, напевно, озлобленості на режим. Але він всім намагався довести, що я злоби на них не маю, ми потрошки сапкою будемо сапати, і ми свого доб'ємося. Яка буде Тимошенко зараз, ми теж не знаємо. Справді, очікування в людей, їм потрібен хтось такий, хто зараз, ну, повинен колишню владу досить швидко покарати. І вона може, наприклад, на цю роль претендувати з одного боку. З іншого боку, вона може стати, навпаки, більш поміркованою, такою, наприклад, яким є зараз Луценко. Ну, ще я не знаю, Луценко був таким, напевно, до цих подій, я не знаю, яким він зараз є, останніх подій, які відбулись протягом останнього тижня. Я думаю, що вся опозиція змінилася, в тому числі і та, яка була на минулому етапі біля влади або прямо при владі. Вона змінилася, це правда. От. І, на мою думку, змінилася в кращий бік, хоча це не мені оцінювати, тому що я теж діючий політик. Так, але як не вміла пояснювати логіку своїх рішень, от як було з законом про амністію, коли Майдан не міг зрозуміти логіку цього закону, і коли теж було велике невдоволення. І знову ж таки, угоду з Януковичем теж було недостатньо пояснено, і от саме тому, мабуть, вчора... У мене теж до цього великі питання були і лишаються. Минулий раз я був у вас на ефірі Мустафа тоді вів, і ми якраз це обговорювали. Я прямо тоді сказав, що якщо найскладніші питання, і навіть хтось думає йти йому в прем'єри чи не йти, і все-таки думає, що краще би піти, але не знає, як би це так пройти, то треба йти на Майдан і виголошувати своє бачення на цю тему. А Майдан або підтримує, або ні, але якщо це щира розмова, то він її сприйме. От і все. А оскільки у багатьох було побоювання на такі теми говорити, то часто згадувався час, який призводив до ще більших ускладнень для Майдану і для протестувальників всіх по всій країні, не тільки в Києві. От. Це означає, що з людьми тепер, ну, без діалогу і з людьми, і з виборцями, і з громадянським суспільством, будь-яке серйозне і легітимне в цьому сенсі політичне рішення неможливе. Все, воно рано чи пізно зазнає краху. І Янукович – це класик жанру в цьому питанні. Він завжди думав, що, значить, він там так високо, в нього страуси в вольєрі, там крокоділи, кінгуру, і чхати він хотів на тих людей, що він скаже, те вони й зроблять. Там якась щобта, горстка не погодиться, але масі в основному байдуже і, вибачте, по барабану. І не треба ні в кого нічого питати. І він не вірив, що є якесь паралельне громадянське суспільство, він з цього взагалі-то сміявся. І всі вони, всі ці, вся ця регіональна гвардія. Ну, ми то знали, що воно є і впливає все більше. І тепер наше завдання, як опозиція, яка може прийти тепер до влади, не забути, що є громадянське суспільство, яке чинить і повинно надалі чинити вирішальний вплив на зміну системи в країні. От і все. Якщо так буде, я не переконаний, що більше ніколи не буде великих потрясінь в країні. Тому що ми і так пройшли вже цілу низку революцій. 90-й рік, 2004-й і взагалі трагічна революція трьохмісячна, щонайменше, ще ж невідомо, як далі піде остаточно, 2013-2014 років. Тепер треба вийти нарешті вже на таку владу і таку систему влади, яка сформує баланси і противаги, і все буде відбуватися як в європейському світі, автоматично, згідно Конституції, і не буде ніяких підводних течій. Це насправді складне завдання, легше сказати, ніж зробити. Оце справжній екзамен для політиків і старшого покоління, і нового також, тому що вони повинні теж довести, що
конкурентні спроможні вже в щоденній реальній політиці. Маємо звістки з фронтів. В Запоріжжі відбулися сутички біля пам'ятнику Леніна. З одного боку Євромайдан, з іншого місцеві комуністи, учасники народного ополчення і тітушки. Під час зіткнення невідомі декілька разів стріляли в бік мітингувальників. Спочатку була інформація про одного пораненого, вона не підтвердилася. Камери зафіксували, що там були люди, в яких за спинами були автомати Калашникова. Отже, це було Запоріжжя. Також напруженою зберігається ситуація в Луганську, де завтра має відбутися віче. Ну і в менших містах, наприклад, Керч там і тому подібні. Севастополь, напевно. Про Севастополь сьогодні не було якихось таких сильних звістів. Ну, у них теж має бути завтра. Завтра віче, так? Віче, там, Росія і так далі. Тобто ця ситуація там може бути складною, але вони завжди проводили такі вічі. Ми попередили про те, що сепаратистські заклики – це неприпустимо. І це офіційне рішення Верховної Ради, воно вже оприлюднено в газеті «Голос України». Ну і навіть попереднє керівництво СБУ, воно говорило, що воно готове дати відсіч проявам сепаратизму і відкрило декілька кримінальних справ у зв'язку з заявами щодо сепаратизму, зокрема в Криму. Безпосередня робота Служби безпеки, тим більше ми якось, ну не ми, а сепаратисти ті, забувають, що Крим і так має десятки додаткових повноважень. І мови там три офіційні. Українська, кримсько-татарська і російська. А де-факто, практично, в основному російська. І додаткові бюджетні можливості там є. І своя Верховна Рада, і своя Рада міністрів, тобто свій уряд, і свої міністри. Все там своє. Тобто я не розумію, які потрібні ще послаблення і покращення для Криму, щоб він перестав говорити, що йому погано в складі України. Всі ці заходи давно зроблені. Значить, лишається в чистому залишку лише робота п'ятої колони, які хочуть просто відірвати від нашої країни Крим і приєднати його до Російської Федерації. Але Росія є гарант нашої безпеки по Будапештському протоколу 94-го року. Вона повинна офіційно і публічно відмовитись від таких непристойних пропозицій, які намагається робити і спікер Автономної Республіки Крим. А спікер цей повинен відповісти, згідно законодавства України, за такі заяви, які вже ним зроблені, і тим більше, якщо вони будуть і надалі продовжуватися. До речі, сьогодні була заява європейців щодо того, щоб якимсь чином зробити так, щоб не було самосудів. От сьогодні була така ситуація на Закарпатті. Начальника місцевої митниці прив'язали до стовпа ганьби. Ось, пане В'ячеславе, за вами. Я бачу. Ви бачите, так? Що з цим робити? Ненависті дуже багато, бо поки що винні не покарані. Ну, чи можна це спинити? Для цього міліцію, напевно, треба запускати, щоб починали про це правоохоронні органи. Самосуд завжди був в кожній революції, якщо вона не бувала такої гарячої фази, а у нас вона і гаряча ця фаза, і трагічна. Тому людей, звичайно, це дістало, і всі ці хабарники, корупціонери. А митниця, контора, м'яко кажучи, корумпована, і це всім відомо. Тому що через хату живуть ці всі митники, і тому це треба буде робити у той спосіб, який зробив Саакашвілі в Грузії. Він всіх одних зняв, інших навчив, перенавчив і поставив. І це треба робити і з митниці буде, і значною мірою із міліцією, з судами. А такі підрозділи, як «Беркут», треба розпустити. І навіть на секунду не задумуватись. Тому що це люди, які давно пустилися берега. Якщо подивитись ті кадри, як стріляють із кулеметів по мирних людях, які мають із захисту тільки подекуди пластикову каску і щит,
то це просто злочин проти людяності. Ці люди повинні бути всі знайдені і відповідати. Ну, до речі, група юристів, яка на чолі з Володимиром Василенком, вона займається цим, зокрема, передавала.